В селі Нижня Апша, що належить до Солотвинської територіальної громади, вже на завершальному етапі будівництво лікарні, яку реалізовують в межах проєкту «Зменшення ризику епідемії туберкульозу на прикордонних територіях України та Польщі». Будівництво, саме будівництво лікарні знаходиться на завершальному етапі. Має бути пущено завершено будівництво лікарні, має повторитися 1 грудня поточного року. Обслуговувати дана лікарня буде населення Закарпатської області, як з хворим на туберкульоз, так і пульмологічного профілю, розраховано на 100 ліжок. Будівництво лікарні розпочалося у 2009 році. Проте у зв'язку з різними обставинами призупинялося. Загальний бюджет проєкту становить 6,4 мільйони євро. Перший камінь, капсула, була закладена ще у далекому 2009 році. Тоді цей заклад почав будуватися як типовий проєкт, була вироблена технічна документація. І це тут лікарня на 100 ліжок. З того часу пройшло багато часу, там мінялися підрядники і не було ніяких перспектив його добудувати. І тоді ми винайшли такий варіант, це одержали пілотний проєкт про боротьбу з туберкульозом на прикордонних територіях Польщі, України та Білорусі. І саме за рахунок цього пілотного проєкту було прийнято рішення добудувати цей заклад. Україна виграла даний проєкт і плюс співфінансування 10% від місцевих. Наразі тривають внутрішні роботи, повідомляє завідувач відділення. На території майбутнього відділення інтенсивної терапії, крім лікувального корпусу, окремо рентген-відділення, потужна буде клініко-діагностична лабораторія із бактеріологічним відділом, окремо пральня з сучасним обладнанням, окремо гаражі, окремо ще буде дезінфекційне відділення. Заклад буде оснащений професійним діагностичним обладнанням. Центр для обстеження буде знаходитися в окремому корпусі. Крім того, буде сильна діагностична база, яка розрахована не тільки для обслуговування стаціонарних хворих, але й амбулаторного. Значить, обладнання буде закуплене за кошти, які виділені підряднику, і за кошти, які співфінансування. За співфінансування вже закуплено ендоскопічна техніка, обладнання для інтенсивної терапії, апарат УЗД. Друге обладнання буде закуплено за рахунок підрядником буде закуплено. Заклад буде надавати допомогу не лише хворим з туберкульозом, а й іншим пацієнтам з легеневими хворобами. Для цього в установі буде все необхідне. Отже, в цьому закладі, який добудовується, крім хворих на туберкульоз, будуть лікуватися також хворі пульмологічного профілю. А також буде потужна діагностична база, де ми зможемо надавати кваліфіковану, висококваліфіковану медичну допомогу на догоспітальному і госпітальному етапах для мешканців Рахівського, Тячівського, Хуського та інших районів. Як повідомляють в Закарпатській ОВА, чимало туберкульозних диспансерів по всій країні закрили. Однак виявлення та лікування хворих на туберкульоз залишається для Закарпаття актуальним. Відкриття такого закладу покращить доступ хворих до кваліфікованої медичної допомоги. Зросте ефективність діагностики та лікування завдяки сучасному медичному обладнанню та належному сервісі в новозбудованому закладі. Всі туб-заклади, вони були пристосовані приміщення. Багато з них на сьогодні скорочено, оскільки зовсім інша сьогодні доктрина по лікуванню туберкульозу. Тому кількість хворих, які госпіталізуються, їх стало менше, але значно більше стало хворих на пульмонологію, постковідні проблеми, реабілітаційні проблеми, полінози, це алергологія. І ми тим також будемо займатися.
Такий заклад є необхідним на теренах нашої області. Однак прогнозують, що з відкриттям установи зросте і ефективність виявлення туберкульозу методом мікроскопії в загальномедичній мережі на 5%. Община Тячівщини особливо актуальна. У перші тижні і місяці війни всі рахунки були заблоковані, тож провести оплату за виконані роботи, закупити необхідні будматеріали було неможливо. Тому роботи на об'єкті зупинилися. Зараз, відповідно до внесених змін Міністерства фінансів, послабило обмеження щодо здійснення платежів і закупівель, які здійснюються у межах реалізації міжнародних грантових проєктів. Інформує перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Здати в експлуатацію заклад планують до 31 грудня 2022 року.